Слава Ісусу Христу! Дорогі хресті, брати і сестри, ось минає уже 112-й тиждень великого повномасштабного вторгнення Росії на мирну українську землю. Хоча ми знаємо, що війна вже триває 11-й рік. Цей тиждень, знову ж таки, був тиждень масових ударів Росії по мирних містах і селах України. Наші дівчата і хлопці на фронті героїчно захищають свою землю і зуміли не тільки стабілізувати фронт, але зупинити наступ російського війська. На жаль, росіяни взяли на озброєння нову тактику нищення мирного населення України. Постійно удари по наших містах і селах стають подвійними. Наші вороги знають, що тільки відбудеться якийсь удар, чи, не дай Бог, влучання, відразу на місце виїжджають наші медики, наші рятувальники. І що роблять ці злочинці? Вони наносять завжди подвійні удари сьогодні. І таким чином, героїчно, рятуючи життя цивільних людей, гинуть наші медики і працівники служби надзвичайних ситуацій. Яка злочинна, підступна, диявольська тактика нищити не тільки людське життя, але і тих, хто його рятує, йому служить. Тому сьогодні ми хочемо особливо подякувати нашим рятувальникам, нашим медикам, парамедикам, працівникам швидкої невідкладної допомоги і всім тим, які служать у службі надзвичайних ситуацій і ціною власного життя продовжують виконувати свій професійний обов'язок. Особлива подяка теж нашим енергетикам, які невтомно ліквідовують наслідки ударів росіян по цивільній інфраструктурі. Завдяки героїзму наших військовослужбовців, завдяки професіоналізму і героїчному служінню своєму народові медиків і усіх інших представників служб наших міст і сіл України, ми сьогодні можемо сказати, що Україна стоїть, Україна бореться. Україна молиться. У світлий праздник Воскресіння Христового за Григоріанським календарем кардинал Андреш Арбореліос вкотре відвідав громаду Української греко-католицької церкви в Стокгольмі. Єпископ розділив воскресну радість зі спільнотою українців, які так чисельно зібрались на молитву в найбільший собор Стокгольма. Діти катехетичної школи Української греко-католицької церкви щиро подякували кардиналові за його присутність та попросили й надалі молитися за справедливий мир в Україні. Вони подарували єпископові власноруч сплетену вервицю та листівку із великоднім побажанням. Представники церков зустрілися із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Вони обговорили, як донести світові правду про повномасштабну агресію Росії та необхідність подальшої підтримки України. На зустрічі від Української греко-католицької церкви був присутній отець Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків. Водночас Всеукраїнська рада церков засудила документи Всемирного Руського Народного Собора, які виправдовують війну. Про це йдеться у заяві ВРЦРО. У Харкові відзначили 10 років створення Харківського екзархату. В Катедральному соборі Святого Миколая Чудотворця з нагоди ювілею було відслужено подячну святу літургію, яку очолив екзарх Харківський владика Василь Тучапець у співслужінні з священниками екзархату. У 2014 році розпочалася війна, з'явилися нові виклики та випробування. 2 квітня було створено Харківський екзархат, до якого увійшли 3 області – Харківська, Полтавська та Сумська. Опісля богослужіння присутні мали можливість помолитися біля мощей святого Івана Павла ІІ, адже 2 квітня – день переходу до вічного Святого Папи Римського. Тим часом Папа Римський Франциск на загальній аудієнції показав вервичку та Біблію загиблого захисника України. Помічники передали Святішому Отцеві кишенькове видання Нового Завіту та псалмів і вервичку, які належали солдатові, що загинув в Україні. Папа розповів, що йдеться про 23-річного юнака Олександра, який загинув під Авдіївкою, а в книзі Святого Письма він підкреслив слова 129-го псалма. «З глибини взиваю до тебе, Господи, почуй мій голос». Папа попросив присутніх помовчати хвилину в пам'ять про юнака і багатьох інших, як він,
що загинули в цьому божевіллі війни. До слова, папа Франциско у великодньому посланні закликав до обміну полонених всіх на всіх. Отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, висловив особливу подяку святішому отцеві Франциску за заклик до обміну військовополонених, а також очільникам дипломатичних структур Святого Престолу за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Російські війська атакували Дніпро, пошкоджені заклади освіти. Під час удару діти були в укритті, це вберегло їхнє здоров'я та життя. 18 поранених, 5 з них діти, госпіталізували 12 людей. У місті пошкоджені будівлі коледжу і дитячого садочка. Росія вночі дронами атакувала енергооб'єкти на Харківщині та Дніпропетровщині. Є жертви серед енергетиків, зокрема в Харкові постраждав слюсар міської філії газопровідної мережі України, а на Сумщині від вибуху авіабомби зазнав смертельних поранень працівник філії газорозподільні мережі України. Росіяни повторно вдарили по Харкову, коли на місце попередньої атаки прибули екстрені служби. Через це загинули 3 рятувальників, водії пожежно-рятувальної техніки. Серед постраждалих в Харкові рятувальник, поліцейський та медична сестра. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки, 2 автомобілі швидкої допомоги і будівля лікарні. Цієї неділі православні церкви України і наша церква в своїй духовній увазі, своїми духовними очима споглядають чесний і животворящий хрест Господній. Ця неділя, яка собою знаменує якраз серцевину Великого посту, ми називаємо хрестопоклінною неділею. Для нас, християн, східної традиції, хрест не так пов'язаний із знаряддям страждання і смерті, але хрест Спасителя, хрест, на якому наш Христос віддав своє життя за спасіння світу, ми його почитаємо як чесне і животворяще древо. Для нас, християн, хрест є знаком перемоги. Перемоги над дияволом і його слугами. Хрест є джерелом нового життя в Бозі. Цілуючи рани нашого розп'ятого Спасителя, ми начебто набираємося від нього життєдальної сили. З його проколотого ребра продовжує випливати кров і вода таїнства Христової Церкви, які оживляють усіх тих, які сьогодні є зраненими, які щодня дивляться в обличчя смерті. Тому сьогодні для розп'ятої України чесний і животворящий хрест Господній справді є джерелом стійкості, є символом перемоги України, є джерелом нашої здатності йти вперед за Христом і разом з ним перемагати. Перемагати гріх і смерть і нести у собі життя і воскресіння. Недаремно хрест Господній став символом перемоги українського війська. Ми знаємо, як Березовий хрест став символом нашого січового стрілецтва, яке виборювало право на незалежність українському народові, зокрема, після Першої світової війни. Сьогодні хрест Христовий є силою українського воїнства. Навіть коли ми ховаємо наших героїв, на їхніх могилах ми ставимо хрест Господній як знак перемоги, що тут, у тому гробі, живе переможець у Бозі. Ми знаємо, що наші герої воскреснуть. Ми знаємо, що кожен, хто вірує у Воскреслого, візьме участь у Його і своєму воскресінні. Тому так важливо нам сьогодні, щоб державні мужі і діячі справді піклувалися про те, щоб на могилах наших героїв урочисто стояв хрест Господній. Ми сьогодні просимо, Господи, силою Твого Христа поможи нам винести наші життєві хрести. Силою перемоги Твоєї над гріхом і смертю через Твої страждання
дай нам зрозуміти зміст наших всенародних страждань сьогодні. Господи, нехай Твій хрест стане прапором, знаменом перемоги України і надією на краще майбутнє вічне життя у Тобі і з Тобою. Хрести Господні, будь джерелом миру для України. Хрести Господні, якому сьогодні поклоняємося, будь Ти нашим провідником на нашій земній непростій життєвій мандрівці. Боже, Господи розп'ятий, померли, але воскреслий, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!